Ще малою у рідному Рогатині Марта годувала голодних та виходжувала побитих тварин. А 16 років тому жінка побачила, як до інтернату забирають дітей. Так почався її волонтерський шлях. І цей крик «мама, мама», і ця жінка розплакана, і ці дитячі пальці, і воно так запам'яталося. І тоді я вирішила, що треба робити так, щоб не відбирали дітей мам. Вирішили робити так, що спочатку, щоб вдома створювати такі умови, аби державні служби не мали причини відбирати, щоб в домі, там, де були розбиті старі вікна, ми почали вставляти вікна, де не було пічки, ми перекладали печі, де було холодно, ми купляли дрова, де не було стола, за яким робити уроки, купляли столи, ліжка, матраси, одяг, ми почали наводити лади в домі. Марта могла зібрати понад 200 тисяч гривень за день на будинок для багатодітної родини. Крім того, вона навчала вести господарство і бути мамами соціально незахищених жінок, які здебільшого що і самі були вихованками інтернатів. Завдяки цьому тисячі дітей не потрапили до притулків. Тут у нас живе мама і 6 самих чемних в цілому світі дітей. Ану, показуй мені, Русланка, яка в тебе чистота. Ну, ідеально застелене ліжко. А від батьків-тиранів родина рятується у місті добра. А чого? Чого ти тут? Бо тато б'є паском, свариться мама з татом. Свариться. Тут вже краще тобі? Да. Все є? Да. Все добре? Да. Саме небайдужість оточуючих часто і рятує від насилля. Ці синці мають бачити в школі, ці синці мають бачити в садочках. Ми маємо бути уважними до таких. Такі сім'ї мають бути під прицілом. І вже якщо навіть татко, я так їх називаю, мав судимість за побиття дітей, то ці діти мають, ця сім'я бути під такою збільшеною лупою, слідкувати за ними. А ми часто забуваємо, кожен в своїх сім'ях, в своїх родинах, своїми проблемами, в своїх квартирах. І нам іноді важко навіть подзвонити, повідомити, сповістити, написати. А це дійсно може врятувати життя і долю дитини. Найсвітліші кольори, казкові меблі, авторські шпалери і дуже багато іграшок та книг. Таке воно – місто добра, де приймають мами з дітьми. Якісь оці такі наші стереотипи, що там, де діти сироти, чи там, де бідні люди, обов'язково повинно бути страшно, бідно, все в сльозах, ну, ніякого просвіту. Ми намагаємось змінити цю всю історію, показати, що навпаки, що саме ці діти, саме ці мами, саме ці люди, які пережили такі страшні події в своєму житті, мають мати найкращі умови. Ці діти потребують найкращого харчування, мати можливість гратися саме тими іграшками, про які мріяли. Бо дитина, яку гвалтували, яка відмивала маму від крові, яка пережила, ну повірте, в нас тут такі історії дітей, що непідготовлені людині їх краще не розповідати. З мешканцями міста добра працюють психологи, діти відновлюють навчання, а матері знаходять роботу і мають можливість ставати на ноги. Кожна дитина історія унікальна. Я знаю імена кожних, пам'ятаю їхні дні народження, які суміші їдять, які мрії мають, що пишуть Миколаю, це важливо. Діти – це не статистика. І коли державні службовці перестануть говорити цифрами, паперами, іначе на паперах все добре, а насправді біда. З початком Великої війни мешканців міста добра побільшало. Марті вдалося збудувати новий корпус, щоб прийняти маленьких підопічних 3 будинків-інтернатів – Одеси і Миколаєва. Це миколаївський дитячий будинок, це статусна дитинка, якій дуже треба сім'я, бо такі дітки мають проживати самі, вони тоді краще розвиваються. Та, їх треба тьомати, вони дуже люблять любов. Так? Дуже люблять любов. Є родини благодійників, які опікуються містом добра поколіннями. Їхні імена написані біля кожної кімнати. І місце тут знаходять для усіх. Кіт, пес і щурі в нас живуть разом, тому що це місто добра. І ми всі маємо один одного дуже сильно любити, так? Олені, мешканці звільненої від окупантів Снігурівки, важко дібрати слів, щоб подякувати українським захисникам і окремо своєму оберегу – коту Марселю. Перед обстрілами він залазив в одеяло, перед великими обстрілами в одеяло залазив. І все, це я знала, що будуть великі обстріли.
І ми півтора місяця спали з ним в коридорі. Через війну діти, які приїжджають, які довго були в підвалах, бомбосховищах, переховувались від ракет, бомб, вони приїжджають з циститами, з хворими легенями, з бронхітами, з запаленнями легень, з усіма побічними, якими можна, хворобами, з гемоглобінами низющими, просто крайні низи, і це все треба витягувати. Складні завдання Марту не лякають. За роки їй вдалося налагодити зв'язок із соціальними працівниками і психологами, ювенальною поліцією. Тепер благодійниця взялася організувати пожежну команду після того, як спалахнуло в сусідньому будинку. І коли позавчора нам привезли цю машину, найкращу, яка може бути, сказали, що навіть наших ДСНС такої немає, з такими насосами, з такою системою. І вона тепер є в місті добра. Ми готуємо першу жіночу в країні команду пожежників з наших матусь, які мають права, вміють водити машини. І зараз вони навчаються, проходять це навчання. Я знаю, що це допомога не тільки нашому місту добра, але й цілому цьому району. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».